Софія Мізінцева живе в Ченстохові і навчається в двох університетах. В Вищому інституті теологічному Пресвятої Богородиці Діви Марії Престолу Мудрості за фахом органістка та університеті Яна Блугоша за фахом психопрофілактика. Колишня запоріжанка має польське коріння. Дідусь з бабусею, які її виховували все життя, – поляки. Про повномасштабну війну в Україні дізналася від друзів. Забрати рідних не вдається, бо, за словами дівчини, виїжджати із Запоріжжя вони не хочуть. Це був такий шок. Я відразу дзвоню до бабусі дідуся, котрі живуть у Запоріжжі, а вони не відповідають. А пізніше оказалося, що вони просто пішли десь собі у поле пасти своїх коз. Я думаю, Боже, але не можна так мене лякати, бо тоді була інформація, що були обстріли у всіх областях. І теж вони сказали, що ні, ми нікуди не поїдемо. Пізніше було теж кілька ситуацій, що були автобуси скеровані з Запоріжжя до Польщі, але вони теж сказали, що ні, не приїдемо. І поки що мені їх ніяк не вдається перевезти сюди до Польщі. Окрім навчання та праці, дівчина грає на органі та співає. Каже, мріяла про це з дитинства, тож бабуся і дідусь віддали її навчатися в 4 роки. Зараз Софія грає в польських храмах, зокрема в парафії Пресвятої Діви Марії Спасительниці і в монастирі Ясна Гора. До цього була органісткою в храмі Бога Отця Милосердного в Запоріжжі. Дякуючи дідусі і бабусі, я теж є в костелі, і ціле життя я провела у своєму храмі в санкторії Бога Отця Милосердного. І це просто для мене теж якась історія, бо все починалося з того місця, де я виросла, де я навчилася грати, де я навчилася контакту з людьми, усього. Так? Це моя така рідна парафія, котрій я дуже вдячна. Але теж життя не стоїть на місці і просто постановила змінити щось. Тому виїхала сюди до Польщі. Від початку повномасштабної війни в Україні з 28 лютого Софія влаштувалася працювати до благодійного фонду «Карітас», аби допомагати українцям, які приїжджають зараз до Польщі. На даний момент мій пункт то я вже такий більше теж інформаційний. Також на початку я допомагала з перекладами, тому що як приїжджали до нас біженці з України, то треба було їх зареєструвати. І скажу, що я працювала 24/7, теж працювали з поліцією. І, наприклад, як було кілька случаїв, що приїжджали чи глухонімі, чи сліпі особи, з котрими був ускладнений контакт, так? То до мене приїжджала поліція, це, наприклад, третя ночі забирала мене і десь вивозила до мого центру. Багато українців виїжджають і багато українців не сплять ночами там у нас на Україні, тому теж стараюся подумати про це, так, що би я робила, якщо б була на Україні. І тому ця думка мені часто теж допомагає. Тому хіба через це Бог мені теж дає сили. Дівчина каже, з 28 лютого по 28 березня особисто зустріла та допомогла в центрі 3586 українцям, зокрема і дітям. У Ченстохові нині перебувають близько півсотні запоріжців. Під опікою Карітасу знаходиться 85 дітей з дому дитини. Теж є діти з наших інтернатів в Запоріжжі, в Мелітополі, з Одеси та з Києва. Намагаємося щось зорганізувати так, щоб цей освітній процес якось продовжувався. Українські вчителі, котрі вже давно приїхали сюди до Польщі, наприклад, працюють вже десь в інших місцях, то вони теж зголосилися допомагати. Наприклад, маємо вчительку української мови, англійської, математики, фізики. Софія Мізінцева каже, нині, аби працювати в Карітасі та допомагати українцям, взяла академічні відпустки в університетах. Новини на Суспільному. Запоріжжя.